Замість теплих батарей укріп зі стелі. У Дніпрі після запуску опалення труби затріщали по швах. Хоча комунальники ще місяць тому заявляли, все перевірили і до опалювального сезону будинки готові. Тож чому прориває та що робити людям, дізнавалась Анастасія Катаєва. Потолок, видите, як заліло все. Все текло, як з цього, з крана. Ось так опалювальний сезон стартував у двоповерхівці на вулиці Каруни. Окріп зі стелі лився 12 годин. Тепер люди у мокрих квартирах та ще й без світла. Спустя 3 дні, а ще стіна вся мокра. Ось влага на руки. Ось до такої степені лилося. О, є. Видите, в комп'ютері вода. Володимир мешкає на другому поверсі. Його квартирі дісталося найбільше. Мокра стеля, меблі, шпалери та навіть стіна ззовні. Сушити майно доводиться просто на вулиці. А це вже п'ятиповерхівка на проспекті Богдана Хмельницького. Тут гарячий дощ з горища стікав 2 години. Затопило усі квартири, під'їзд та навіть вулицю. Найбільше через потоп постраждала квартира Галини Миколаївни. Ми прийшли, спальня затоплена, коридор затоплений, туалет, ванна затоплена, самі бачите потоки води, тут до сих пор. Трубу на горищі прорвало після того, як комунальники вімкнули опалення. Ось це, ось же, ось дірка. Комунальники запевняють, труби перед запуском перевірили. Жодних пошкоджень не знайшли. Була перевірка. А если была проверка, почему не заметили вот то, что подгнило от вас, что такие дыры? Ну, я не знаю, то надо выйти на место разобраться. Ну, мы все проверяли. У міськраді ж про повну готовність до опалювального сезону заявляли ще місяць тому. Звітували, котельні та тепломережі відремонтовані. Ми готові. У нас проведені всі роботи, всі профілактичні, повністю все проінспектовано. Фактично, городське господарство, комунальне господарство, воно к отопительному сезону готове. Вже сервіси всі на 100% відзвітували, що перевірені всі будинки. Зараз же у міськраді ситуацію не коментують, мовляв, заступник мера за кордоном, а більше – нікому. А тим часом люди рахують збитки. Юристи говорять, за понівечене майно можна отримати компенсацію. Зафіксувати те стані, в якому на сьогоднішній день знаходиться їх імущество, для того, щоб мати дальнішу можливість пред'являти іскові требування к виновному лицу і определити розмір ущерба і доказати для суда то, що причиною цього ущерба є заліття і технічна несправність тих труб, які обслуговує жилсервіс. Для цього радять назбирати доказів, запросити сусідів як свідків, викликати судового експерта і якомога більше нафотографувати зіпсованого майна. Анастасія Катаєва, Олена Тотель, Євген Лопатніченко. Деталі.